Вже більше доби мешканці будинку по вулиці Космонавтів 41 без газу його відключили, тому що у деяких квартирах цього дому під час ремонту були зруйновані вентиляційні канали. Наші репортери сьогодні спілкувалися з мешканцями. Тему продовжує Ольга Сольвар. Ось у цьому будинку по вулиці Космонавтів 41 уже другу добу немає газу. Його відключили через те, що у деяких квартирах були зруйновані вентиляційні канали. Таких квартир всього 4. Інші ж мешканці страждають через них. Тут дочка народила буквально неділя, сьогодні неділя, народила дитину маленьку. Вона ж в такому стані, що потрібно ж комфорт, ви самі розумієте, що таке газ. Дитину скупати, нагріти воду, їсти, зварити. У мене відключили газ, я не розумію, по якій причині, у мене все в порядку. У мене все ремонтно, по планам, все робить, але газу також нету. Як можете убедитися, от включаю, газ відсутствує. Не можу собі ні їду приготувати, винужден покупати в магазинах, тратити лишні гроші. В зв'язку з тим, що у нас автономне отоплення, тому ми, виходить, залишилися зовсім без тепла. Такую погоду и, соответственно, без нормальных условий для того, чтобы ребенка помыть, там приготовить, покушать, то есть этого всего нету. Естественно, ребенок страдает. Я душу хочу, чтобы тепло, водичка. Ми зараз знаходимося з вами в одній із тих 4 квартир, власне, через які і відключили газопостачання у цьому будинку. Її господарі відмовились говорити на камеру, натомість дозволили нам на практиці показати, в чому ж суть питання. Ця кухня, її було переплановано, ось цю стіну зробили коротшою. До цього, от на цьому відрізку, знаходився вентиляційний канал. В принципі, ось це є проєкт дому ізначально. Тобто його зносити категорично не можна, тому що тут повністю йде вентиляція від краю і до стіни. Тому, якщо такої стіни в квартирі немає, це є нарушення того, що змінен проєкт і, відповідно, перекривається витяжка. Вчора ввечері ми проходили до обстеження зазначеного будинку, попали в усі необхідні квартири для того, щоб відновити хоча б газопостачання по однокімнатним і двокімнатним квартирам. На даний час вирішується питання, скажімо так, оформлення цих документів і надання в газову службу для того, щоб відновити газопостачання по однокімнатним і двокімнатним квартирам. Трьохкімнатні квартири на сьогоднішній день залишаються без газопостачання до того моменту, як вони відновлять димові та вентиляційні канали. Якщо вони не захотять в добровільному порядку це зробити, це буде зроблено в примусовому порядку. Але ви розумієте, що це може затягнутися на деякий час. Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».